Доброго вечора. Мене звати Сергій, і зараз буде 15 хвилин про те, що зараз у кожного фактично з вас є в кишені. Це пристрої, які містять Wi-Fi. Трішки детальніше, що це таке, і, можливо, деякі нюанси, про які ви не знали. Почнемо з абзацу з Вікіпедії. Що взагалі таке Wi-Fi? Wi-Fi – це скорочення від Wireless Fidelity, що перекладається з англійської як бездротова точність. І це є торгова марка, наприклад, так само як Coca-Cola. Це зареєстрована торгова марка такої організації, як Wi-Fi Alliance міжнародної. І її не можна насправді просто так використовувати. Якщо є виробники, які створили певну бездротову технологію і хочуть нанести логотип Wi-Fi, їм потрібно йти в компанію Wi-Fi Alliance, пройти їхню сертифікацію, заплатити їм гроші і тільки після цього отримати право носити ось цей логотип. А сам по собі Wi-Fi – це взагалі цілий набір, цілий стек технологій бездротового зв'язку. Їх там досить багато, і перші були винайдені ще в 1997 році. Кожен із вас чув, що Wi-Fi там є різний з буковками, такі як B, A, G, M, A, D або A, C. Це насправді різні технології, які використовують різні частоти, використовують різну модуляцію, різну довжину хвилі, і взагалі вони різні. Але усіх їх об'єднує така одна назва – Wi-Fi. Більшість технологій бездротового зв'язку Wi-Fi, які зараз використовуються, працюють на частоті 2,4 ГГц. Але варто зазначити, що зараз набуває популярності стандарт, який працює на частоті 5 ГГц, і існує тестова технологія, яка працює на частоті 60 ГГц. Це технологія 802.11ad. Частота 60 ГГц – це насправді дуже багато, і тому до сих пір ця технологія є тестовою. Що цікаво, що в лабораторних умовах з допомогою цієї технології змогли досягнути швидкості передачі даних майже 7 гігабіт на секунду. Це теж досить багато. Ось ця картиночка. Всі, я думаю, ви бачили цю штуку. Це на сьогоднішній день один з найпопулярніших, найрозповсюдженіших Wi-Fi роутерів. Його роздають інтернет-провайдери, такі як там Kyivstar, Voli, Infodom. Це TP-Link 741ND. Що хочу про нього сказати? Є такий нюанс. На ньому нанесений логотип Wi-Fi і дві буковки B і G. Що це означає? Це означає, що TP-Link звернувся в компанію Wi-Fi Alliance та пройшли сертифікацію за право нанесення логотипу Wi-Fi B та G стандарту. Але, бачите цю буковку M? Ви чули, що там Wi-Fi N, Wi-Fi стандарт N отримує більшу швидкість передачі даних. Але чому ось тут немає N-ки? Є B, G, а N немає. Все дуже просто. Вони, TP-Link, не пройшли сертифікацію по технології N. І навіть якщо подивитися детальніше в специфікацію цього роутера, тут 802.11n намальовано зірочкою, що означає, що це ніби N, але не зовсім. Для чого я це показую? Для того, щоб ви розуміли, що те, що написано на коробці, не завжди відповідає технічним характеристикам. Це швидше маркетинг. Трішки глибше про частоти і канали Wi-Fi технології. Як я сказав, найрозповсюдженіші на сьогоднішній день технології Wi-Fi B, G, так само N, працюють на частоті 2,4 ГГц. Ця смуга, точніше, розділяється від 2,412 до 2,472. Тобто вся смуга частоти, яка використовується, приблизно 80 МГц. Ця смуга ділиться на 14 каналів зв'язку. З 1 по 14. І якщо хтось з вас коли-небудь налаштовував свій домашній Wi-Fi роутер, там є така настроєчка як channel або канал. По замовчуванню вона завжди встановлена в авто. Але її також можна вибрати вручну. Цікавий момент. Ширина одного каналу Wi-Fi складає 20,
або 40 МГц. Зазвичай 20. І тому, бачите, оце один канал. Ось це один і це один. Ось ці смузі частот всі, не заважаючи один одному, можуть поміститися одночасно лише три канали. Тобто ось один, два, три. Що це означає? В одному приміщенні можна так, щоб не заважали вони один одному, можна поставити три Wi-Fi точки. Ну, якщо приміщення досить велике, можна поставити три. Якщо їх буде більше, їх вже немає куди помістити, вони вже будуть перекриватися, частоти будуть перекриватися і заважати один одному, створюючи завади зв'язку. Це, до речі, є відповіддю на те, чому часто Wi-Fi досить таки погано працює. Тітка програмка, може, кожен з вас може встановити її собі на телефон Android, вона також є під iOS, називається Wi-Fi Analyzer. Він показує на частоті 24 ГГц всі доступні Wi-Fi мережі. Ось цей скріншотик я зробив в одному з офісних центрів Хмельницького, і на ньому видно, скільки мереж, скільки точок доступу одночасно працюють в ефірі. І бачите, як вони всі між собою перекриваються. Це створює дуже серйозні завади в роботі. Якщо це вдома, коли у вас на один роутер, там максимум два телефони плюс ноутбук, ви цього не помітите. Але якщо ви спробуєте в якомусь офісі налаштувати мережу, бездротову мережу в якості, так, щоб на ній постійно працювати, у вас будуть проблеми. На один роутер середньої якості, 2, 3, 4 ноутбука більше не потягне, починається проблема. Саме через ось це, через перекриття різних каналів, через те, що просто не вистачає частот. І тут є такий собі невеличкий лайфхак. Як я сказав, є технології, які використовують частоти не 2,4 ГГц, а 5 ГГц. Нові айфони, нові телефони Samsung і, ну, в принципі, нові вже підтримують технологію 802.11ac, яка працює на частоті 5 ГГц. І в продажу вже є роутери, які працюють на частоті 5 ГГц. Щоб ви розуміли, ось в цьому самому приміщенні, де я робив цей скріншот, я зробив таке саме сканування на частоті 5 ГГц. І воно виглядає ось так. Тобто, поки що цей ефір, ці частоти не зайняті, можна спокійно його використовувати і, в принципі, не відчувати якихось завад. Але це поки що. Декілька слів про фізику, взагалі, розповсюдження хвиль. Якщо грубо, для Wi-Fi використовуються два види антен. Це антена всенаправлена з круговою діаграмою та антена направленої дії. Простіше, якщо взяти ось тут по центру поставити роутер, то ось це форма розповсюдження сигналу антени з круговою діаграмою. Тобто він рівномірно розповсюджується у всі сторони. Ось це форма розповсюдження сигналу антени направленої. Тобто вона направлена в якийсь бік. Ви могли б бачити такі штуки, наприклад, на базових станціях мобільних, коли там в формі параболічної антени вони робляться. Такі самі антени використовуються і для Wi-Fi. Хто коли-небудь бачив відео на YouTube, коли роблять такі своєрідні підсилювачі Wi-Fi, в вигляді ось такої штуки. Що це таке? Що це взагалі таке? Це виконує роль зеркала. І коли ви з ось такої антени робите ось таку. Це має сенс, коли у вас роутер стоїть в кутку квартири, і ви хочете направити сигнал в одну сторону, щоб сусідам нічого не дісталось. Але таку штуку не можна робити, коли у вас роутер стоїть всередині квартири. Тому що ви, відповідно, направите сигнал в один бік, з іншого боку нічого не буде. Кілька слів про шкоду взагалі. Наскільки шкідливе Wi-Fi випромінення для нашого організму і взагалі. Почнемо з того, що існує в Україні існують
такі державно самі епідеміологічні норми, в яких обмежена цифра. Цифра, яка обмежує рівень електромагнітного поля в певній точці. Вимірюється вона в мікроватах на сантиметр квадратний. І ця цифра жорстко прописана і складає 2,5 мікровата на сантиметр квадратний в певній точці на всіх частотах. Варто сказати, що це найжорсткіша норма в Європі, тому що, для прикладу, в США дозволено опромінювати своїх громадян на рівні 100 мікроват на сантиметр квадратний. А в нас всього 2,5. В цього показничка є одна проблема. Проблема в тому, що його досить важко виміряти. Тому що цей показник враховує потужність на всіх частотах в точці, і фізично його важко поміряти. Замість нього використовується більш зручна цифра. Це, всі з вас бачили, dBm або децибел на міліват. Це міра абсолютної потужності, яка вимірюється в відношенні потужності в децибелах на в перерахунку на міліват. І цю цифру можна побачити на багатьох приладах, які щось випромінюють, в тому числі на мобільних телефонах або Wi-Fi роутерах. Середній мобільний телефон випромінює 27 dBm. Середній Wi-Fi роутер випромінює 20 dBm. І тут є ще дуже величезна поправочка. Потужність випромінення зменшується прямо пропорційно квадрату відстані від джерела. Грубо кажучи, якщо телефон ми тримаємо біля вуха, він максимально впливає на наш мозок. Максимально можливо. Роутер, ну, як правило, ми з роутером біля голови не ходимо в звичайному житті. Тому буквально вже на відстані пів метра від джерела випромінення його вплив дуже-дуже сильно падає. І ті з вас, хто ще не викинув свій мобільний телефон через те, що він випромінює голову, про Wi-Fi роутери можете взагалі не паритись. І ще одне. На сьогоднішній день ми настільки захоплюємося часто всякими технологіями, що інколи спілкування з друзями перетворюється на ось таке. Тому одна з моїх улюблених кнопок на телефоні – це кнопка з зображенням літачка, режим в літаку, для того, щоб можна було вживу поспілкуватися з людьми, а кажете використовувати лише тоді, коли це реально потрібно. Дякую за увагу. Сергій, а что означает, вот когда пользуешься интернетом дома, да, включен Wi-Fi роутер, и появляется такой треугольничек, в котором восклицательный знак, и там пишет какой-то конфликт IP-адреса, и вот что это? Дуже таке практичне питання, дякую. Взагалі трикутничок. Сам по собі трикутничок на значку Wi-Fi означає на те, що є проблема з підключенням. Проблема та, як ви сказали, конфлікт IP-адреси, це означає, що у вашій домашній мережі є мінімум два пристрої з однаковою IP-адресою. Це може бути через невірне налаштування мережі. Не будемо зараз сильно заглиблюватися, чому саме. Також це може бути, коли у вас є проблема з інтернетом. Тобто від вашого комп'ютера до роутера підключення є, а от від роутера до провайдера інтернету може не бути. І це, знову ж таки, виливається в появу жовтого трикутничка. Це не дуже страшно. Це не страшно, це просто у вас може пропасти мережа, може не бути інтернет. Страшного тут нічого немає. А саме те, що конфлікт IP-адрес, то вам потрібно перевірити налаштування мережі. Тобто краще звернутися до спеціаліста. Дякую. Як правильно зламати Wi-Fi в сусіді? Дякую, дуже таке питання, яке часто виникає. Я не зачіпав в лекції тему з шифруванням, захистом мережі, тому що це така окрема дуже величезна тема. Можна спілкуватися 15 хвилин тільки про неї. Я подам це з іншого боку. Якщо ви хочете, щоб вас не взламали,
використовуєте шифрування в вашому роутері VPA2 PSK. Там є там такі страшні букви, як Web, VPA, VPA2. От використовуєте VPA2, його найважче зламати. І пароль, чим складніший, тим краще. Якщо хтось з ваших сусідів використовує Web, в інтернеті маса програмок, які ламаються на раз-два. Тому що технологія досить стара і дуже слабо захищена. А взагалі краще взяти печиво і піти до сусідів, спитати їх пароль. Прошу. От ви казали про роутери. Там один роутер працює добре, тому що в нього вільна герц. Частота, в якій він працює. Якщо їх декілька, вони одне одне перекривають. А якщо декілька телефонів, вони так само впливають, ну, створюють свій канал, займаючись цей проміжок гігагерців чи як, тому що ж декілька телефонів на одній точці Wi-Fi теж працюють погано. Гірше, ніж людина. Клієнт, один клієнт займає той канал, який випромінює роутер. Якщо ви маєте на увазі, скільки одночасно пристроїв можуть підключитися до одного роутера, то це залежить від потужності і крутості самого роутера. А взагалі фізично близько п'яти пристроїв можуть одночасно ефективно на повну потужність працювати на одному каналі. Я маю на увазі на повну качати там щось, бо якщо просто висіти в режимі цей, то це може бути їх багато. А що це зв'язано? Дані передаються на певній частоті. Якщо канал один, частота одна, вони не можуть посунутись кудись по частоті, вони розділяються по часу. Тобто пішов один пакет, за ним другий, за ним третій, йде часове розділення. І розумієте, що коли буде дуже багато пристроїв, просто не розтягнуться настільки, що роутер просто ці пакети буде відкидати, не приймати, бо не буде дуже довго йти. Там були перші. Знову таки та ж тема, то есть роутер, когда мы подключаемся к роутеру как клиент, мы занимаем частоту, если это несколько устройств, мы занимаем одну и ту же частоту несколькими устройствами. Если это какая-то общественная сеть, как сделать так, чтобы наш сигнал не перехватили? Есть такой вариант? Потому что, ну, как бы, если мы работаем на одной частоте, то один телефон может поймать сигнал другого телефона и, скажем, открыть наши социальные сети, если мы общаемся, еще что-то подобное. Дякую за цікаве питання. Насправді в кожного пакетика є ідентифікатор унікальний. І коли роутер абсолютно чітко розуміє, який клієнт з ним спілкується. Просто я лично стикався з одною програмкою, яка відкриває чужі кошти, чим займається другий телефон. Якщо не підключатися до незахищених Wi-Fi мереж. Коли Wi-Fi мережа не захищена паролем, дані йдуть відкрито. Для цього, знаєте, якщо ви візьмете ноутбук з Windows, підключиться до мережі, там у вас таке віконечко викидає, там сеть домашня, підприємство або общественне. І коли ви вибираєте пункт общественна сеть, у вас на максимальних налаштуваннях діє фаєрвол для того, щоб не пустити брандмауер. Так. Тут же йде не стільки на фізичному рівні захід, скільки на програмному, на рівні брандмауера. Є дуже різні Wi-Fi роутери, і немає різниці, в принципі, якщо Wi-Fi роутера є одна антенна, вона роздає сигнал, а якщо дві, то якась з цього сенсу. А він один одного перекриває, ні? Насправді є така хибна думка, що чим більше антенн у мене в роутері, тим крутіший роутер. Це не так. По-перше, антенни в досить хороших, гарних роутерів може взагалі не бути антенн зовні, але вони можуть бути всередині. Коли є декілька антен, їх можна поставити просто. Я не хочу зачіпати ще одну велику тему, як поляризація розповсюдження хвилі, їх можна поставити в різних. Якщо у вас дві антени в роутері, ставте одну так, а другу, наприклад, отак. Тоді у вас сигнал буде розповсюджуватися в різних площинах і краще буде перекривати простір. Можна доповнити? Звичайно. Есть еще вариант использовать два интерфейса, то есть две точки подключения на разных частотах, и тогда больше устройств. Роутери, які багатодіапазонні, які можуть працювати, наприклад, на частоті 2,4 і 5 ГГц,
не можуть відповідно працювати на різних частотах і тим збільшують свої можливості. Але тоді є просто дубліфатори. Тобто, якщо велика хата, наприклад, на 500 квадратів, ставиться основний роутер, ставиться для трансляторів побачення. Є таке, що в розетки включається, є таке, що робить мережу, в якій швидкість навіть може бути 1,5 гігабіта. Дякую, досить гарне зауваження, до речі, досить гарне доповнення. Я як спеціаліст по мережевих технологіях нікому не раджу використовувати Wi-Fi репітери. Якщо у вас великий будинок, з'єднайте свої роутери, обов'язково роутери потрібно з'єднати кабелем між собою. Коли використовується режим репітера, швидкість одразу діліть на 2, тому що він приймає сигнал і його ретранслюють далі, він канал одразу ділить навпіл, це раз, причому в ідеальних умовах. І насправді ефективність такої мережі досить низька. А дуже... якщо на мобільному телефоні відео-сигнал, так що таке подобне? Ретранслятор чого? А може телефон, може, по ідеї, ловити Wi-Fi і ретранслювати? Так, звичайно. АП-мод називається, можна роздавати. Ви казали, дякую за реакцію, до речі, ви казали про один стандарт, який був експериментальний, я зазначив, що він 2012 року випуску, тобто, чи є він досі актуальний, і що вони так довго досліджують, чи має це сенс? Дякую, дуже цікаве запитання. Цей стандарт до сих пір досліджується, і основна його проблема в тому, що 60 на, якщо знаєте, чим вища частота, тим більше затухання в перешкодах. Тому на частоті 60 ГГц цей сигнал за межі цієї кімнати не вийде. І він якраз розробляється з застосуванням до так званих пікосот в межах однієї кімнати. За рахунок того, що технологія досить дорога, ну, передавачі на цій частоті досить дорогі, він просто ще не набув такого широкого розповсюдження. Ось усе. Дякую за увагу. Дякую.